На Сумщині пожежі через ворожі обстріли. За повідомленням ДСНС регіону, внаслідок прильотів сталося 5 займань, зокрема на інфраструктурних об'єктах. До того ж, окупант завдає повторних ударів під час ліквідації наслідків артилерійських обстрілів. Ну і більше про оперативну ситуацію на півночі нашої країни поговоримо з Вадимом Мисником, речником оперативного командування «Північ». Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі. Добрий вечір. Угу. Розкажіть, будь ласка, що зараз на північному кордоні з Росією? Чи фіксуєте ви скупчення військ з боку противника в напрямку Сумської чи Чернігівської областей? На кордоні Чернігівсько-Сумської області з Російською Федерацією противник, ми виявляємо присутність військових саме підрозділів і частин противника. Вони розсереджуються вздовж смуги кордону, проводять ротаційні заходи, теж міняють частини підрозділів. Ми відслідковуємо ці рухи, але скупчення якогось масштабного на конкретному напрямку ми не спостерігаємо. Також ворог продовжує, завдає ударів по прикордонню і вглиб території цих областей, саме застосовує весь наявний арсенал озброєння, який у нього існує. Це здебільшого артилерія різного калібру, дуже активно застосовує FPV-дрони, ударні безпілотні літальні апарати. Також ми фіксували минулу добу, було 2 удара з літака некерованими авіаракетами і застосовувалися активні системи залпового вогню ворогом. А що на кордоні з Білоруссю? От там нещодавно Лукашенко підтягував війська, потім відводив ці війська. Розкажіть, яка ситуація станом на зараз? Чи є звідти загрози? Такі процеси у них регулярно відбуваються. Ми не фіксуємо якихось кардинальних змін в поведінці тих підрозділів і накопичення, і яких застосування чогось. Тобто немає активності ні ДРГ, ні обстрілів, ні накопичення з боку Білорусі. Я саме можу сказати за ту ділянку кордону, яка межує з Чернігівською областю. Угу. А от ви згадували, що росіяни обстрілюють ту ж Сумщину, Чернігівщину з різних видів зброї. А чи ведеться робота зі знищення оцих ворожих засобів ураження? Як далеко вони зазвичай розташовані від кордону? Чи можна їх взагалі дістати? Звісно, відбувається полювання, так скажемо, за будь-якою військовою технікою, зброєю при кордоні. Якщо міномет, це простіше його сховати, замаскувати. Якщо це бойова техніка, ми намагаємося взагалі не допускати до поблизу смуги кордону. Але є різні види зброї, які дозволяють наносити і удари з глибини. От як я сказав, наприклад, або з літака, або РСЗВ-системи, вони можуть за десятки кілометрів здійснювати удари. Угу. А наскільки активно росіяни використовують розвідувальні дрони для коригування своїх ударів? І чи є способи якось ефективно боротися от із такими БПЛА? Це постійне вдосконалення йде. Цього літа взагалі частка використання дронів, безпілотних літальних апаратів, ударних, розвідувальних дуже збільшилася, активно використовує ворог, тож ми також новітні, у нас є розробки і активно застосовуємо і радіоелектронну боротьбу, засоби, щоб не давати ворогу. Ну, тут вже тактичні такі і технічні особливості, вдаватися не буду, але застосовуємо для того, щоб або вони змусимо його розгортатися, ці дрони, або намагаємося знищити. Так, ворог теж вдосконалює свою техніку. А як щодо ДРГ, от як часто ворог намагається, так мовити, промацувати нашу оборону за допомогою диверсійно-розвідувальних груп? Наскільки загалом великою проблемою зараз є ворожі ДРГ на півночі? Ну, останні місяці практично нічого не змінилося. Активність застосування ворогом ДРГ, вона зберігається. Тим паче тут рельєф місцевості, це великі лісові масиви суцільні, річки, болотісті, міста, вони дозволяють застосовувати саме активно ДРГ, малі групи піхоти, так як техніка, вона зараз вицілюється, і ми не даємо вільно поблизу кордону її використовувати.
Тож от ворог ще намагається застосовувати саме от піхотні малі підрозділи або диверсійні групи. Але ж також ми застосовуємо різні і технічні засоби наші для того, щоб своєчасно, нам вдається своєчасно виявляти такі групи, не давати їм проникати вглиб нашої території і давати відсічі. Пане Вадиме, дуже дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, це був Вадим Мисник, речник оперативного командування «Північ».